Привіт! В даному відео я хотів би поділитися досвідом роботи з текстурами на уже готових 3D-моделях. Ось я імпортував 3D-модель дивану, на ньому вже був якийсь матеріал, і нам потрібно його змінити. Ось наш матеріал. І ось така текстура. Застосуємо. Бачимо, що текстура виглядає дуже дрібною. Що ми робимо зазвичай в таких випадках? Ми додаємо модифікатор UVWMap, Box, довжину, ширину і висоту ставимо 1000 чи будь-яке інше однакове число, оскільки наша текстура квадратна. Тепер, маніпулюючи гізмо, можемо переміщувати нашу текстуру, повернути на 90 чи 180 градусів за необхідності, а також змінити масштаб. Дуже швидкий спосіб, однак він має один значний мінус, а саме створює видимі шви. Бачимо, у нас шов на перилі, шов в нижній частині дивану та шов у верхній частині дивану. І в цей момент ми можемо згадати, що ми ж імпортували вже готову 3D-модель, де текстура лежала правильно та ідеально. Тому можемо спробувати просто змінити масштаб текстури у редакторі матеріалів. Я поставлю 0.1.0.1, щоб збільшити розмір текстури в 10 разів. Дивимося, що нас такий масштаб влаштовує. Скопіюємо дану текстуру на bump. Щоб у нас збереглись параметри tiling, offset та кут повороту. І замінимо текстуру на карту bump. Також можемо продублювати цю текстуру на шорсткість. Лише додамо параметр invert. Це дуже швидкий спосіб, однак він має один мінус, який полягає у складності правок. Тобто, якщо нам потрібно буде змінити розмір чи кут повороту текстури, ми маємо повторити одну і ту саму операцію для кожної карти. Якщо я хочу, наприклад, зменшити текстуру в 2 рази, я маю встановити 0.2 на Base Color, повторити це на шорсткості і зробити ту саму операцію для bump. Це виглядає досить рутинно. Натомість хотів би запропонувати свій улюблений спосіб, який полягає у застосуванні модифікатора UVWXForm. Даний модифікатор працює з існуючою розгорткою на 3D-моделі і, по суті, своїми параметрами дублює параметри карт у згортку Coordinates, тобто Offset, Tiling та Angle. Можемо змінити масштаб текстури, змінюючи U та V Tile, наприклад, щоб збільшити текстуру в 2 рази. Поставимо значення 0.5.0.5. Бачимо, що у нас змінилась лише частина 3D-моделі, таке буває. Щоб застосувати модифікатор для усієї моделі, просто додаємо галочку Apply to Entire Object. Тепер, якщо потрібно змістити текстуру, можемо користуватись параметром U та V Offset. На перший погляд здається, що текстури рухаються у довільному напрямку, однак насправді зміщення текстур зумовлене орієнтацією частин даної 3D-моделі на розгорці. Також можна повернути текстуру на будь-який кут. Особливістю даного способу полягає в тому, що ми працюємо з уже готовою розгорткою та змінюємо усі параметри в одному місці, а налаштування матеріалу змінювати не потрібно. Усім дякую за увагу!